Всім привіт, свіжі новини на каналі Лучкова. Сьогодні трішечки новин, аналітики та, як завжди, суб'єктивна думка автора. Поїхали. Великий витік даних нових iPhone і CAD-файли дозволяють нам подивитися на те, як виглядатиме новий iPhone 15. Спочатку здається, що досі рано говорити про новий iPhone 15, але якщо зазирнути у календар, то там що в нас? Вже майже березень, а це означає, що ваш iPhone 14 Pro Max вже... старий смартфон, якому виповнилося майже півроку, а ви ще за нього кредит виплатити не встигли. Звичайно, настав час говорити про iPhone 15. Точні рендери говорять нам про те, що дизайн корпусу iPhone 15 буде трохи змінено. Смартфон може втратити гострі кути, і це сподобається тим людям, хто використовує iPhone без чохла. А таких людей багато. Dynamic Island з'явиться у звичайній моделі iPhone 15, а головне, отвір USB Type-C теж буде у варіантах із приставкою Pro і без неї. Відрізняються лише швидкість передачі даних. Швидка синхронізація буде доступна тільки на моделі Pro. Оцініть новий можливий колір iPhone 15 – бордовий. Це мій майбутній смартфон. А найбільші зміни торкнуться iPhone 15 Pro. За наданою інформацією від Ice Universe, корпус iPhone 15 Pro буде зроблений з титану. Він стане на 1 мм тоншим, і ця модель смартфона не матиме фізичних клавіш. Цього року може статися те, чого ми всі дуже сильно боїмося. iPhone з приставкою Pro буде ще дорожчим. Дуже дорогим. Apple буде відокремлювати iPhone 15 Pro від іншого модельного ряду. Останнє інтерв'ю Тіма Кука це вкотре підтверджує. На питання, чи здається Тіму Куку, що збільшення вартості iPhone може вплинути на попит, Кук сказав, що навпаки, ще є багато місця для маневру і компанія знає, як зробити смартфон ще дорожчим та продавати його в ще більших кількостях. І я не сумніваюся, що вони зроблять саме так. Є у мене для всіх власників iPhone дуже втішна новина, яка могла б розсмішити всіх користувачів Android, але ринок Android смартфонів зараз в такій дупі, що їм не до сміху. В iOS 16.4 з'явиться можливість використовувати свайп для набору тексту українською мовою. Так, ви не дочули. На рідній клавіатурі Apple для української мови з'явиться свайп. Усі, хто хотів, звісно, вже встановили собі якісь окремі клавіатури від Google або Swift від Microsoft на iPhone, але рідна клавіатура iPhone, вона якось зручніше виглядає, ні? А серед моїх глядачів взагалі хтось використовує свайп чи ні, тому що зараз на моєму айфоні нова iOS 16.4, але я досі не користуюся свайпом. Прямо зараз у розпалі найбільша у світі виставка мобільної електроніки – Mobile World Congress у Барселоні. Я застав ті часи, коли це була велика і знакова подія, коли на виставці показували найкращі продукти у світі ще до початку їхнього продажу. Кожна компанія змагалася одна з одною. Флагманом виставки були презентації нових Samsung Galaxy, Sony, HTC, LG. Можна було помацати реінкарнацію Motorola на чистому Android від Google. А що цього року? А цього року приїжджає компанія Xiaomi та показує смартфони, які вона вже випустила на своєму рідному ринку в Китаї, але в Європі вони будуть коштувати вдвічі дорожче. Xiaomi приїхали до Барселони з анонсом смартфонів, які вони вже випустили у Китаї. Тепер вони вирішили зробити глобальний запуск своїх продуктів за ціною в 1,5 рази вищою, ніж у себе вдома. Начебто в Європі сидять фанати китайського бренду і готові за нього платити великі гроші. Ось вам ціни. Xiaomi Buds 4 Pro 249 євро. Зараз за 249 євро можна купити будь-які ТВС у найкращих брендів. Xiaomi 13 Lite за 500 євро із сумнівним процесором. Xiaomi 13 серії від 1000 євро та електросамокат з приставкою Ultra з амортизаторами за 1000 євро. Я пам'ятаю, що колись Xiaomi зробило ось таке розділення. Бренд Xiaomi, тобто раніше він звався Mi, це був вже бренд для елітної аудиторії з великим прибутком. Redmi щось середненьке, а Poco для тих, у кого взагалі немає грошей, тобто дуже-дуже низький прибуток. Але Xiaomi дещо забули. Коли у користувача Xiaomi з'являються гроші, він починає добре заробляти, він викидає свій Xiaomi та купляє собі iPhone або Samsung. Знаючи це, ви хоча б для своїх користувачів Redmi або Poco зробили крутий хітовий смартфон, але і там у вас зараз нічого немає. Чи можна сказати, що це вже кінець Xiaomi? В деяких сенсах так, але ми всі з вами пам'ятаємо, як довго вмирала Nokia.
то у Xiaomi ще є багато часу. А зараз вам буде дуже крута комбінована новина, два в одному. Xiaomi представила свою нову розробку Wireless AR Glass Discovery Edition. Ці окуляри доповненої реальності можуть бути легко під'єднані до будь-якого смартфону завдяки встановленому на 1200 ніт мікро-OLED-дисплею та електрохромним лінзам для режимів прозорості та занурення. Користувачі зможуть насолоджуватися якісним зображенням у режимі AR. Хоча старт продажів і ціна поки невідомі, цей пристрій, безумовно, матиме високу ціну. А зараз дуже схожа новина лише про Apple, яка дуже багато що пояснює. Зі словами Мінчін Кво, довгоочікувані окуляри, які поєднують можливості доповненої та віртуальної реальності від Apple, можуть бути затримані ще більше. Кво стверджував, що окуляри з'являться у 2022 році, потім повідомив, що їх буде випущено на початку поточного року. Однак Кво написав у Twitter у п'ятницю, що ймовірність випуску знижується, а вірогіднішим є їх запуск разом із планованим iPhone 15 у третьому кварталі цього року. Розумієте, про що я говорю? Apple робить продукт, щоб його продавати та щоб на ньому заробляти. Xiaomi випускає продукт просто, щоб його випустити, щоб просто зробити рекламний ролик, похайпувати і все. І так було завжди з дуже багатою кількістю продуктів, начебто революційних продуктів від Xiaomi. Можна вивести Xiaomi із Китаю, але Китай із Xiaomi вивести неможливо. Зі смартфонами Samsung завжди трапляються якісь несподівані пригоди. І ось знову. Користувачі в усьому світі бачать в екранах Galaxy S23 Ultra дефект, який дефектом сама компанія не хоче називати. Я глянув на свій зразок смартфону, спочатку нічого не помітив, а потім як помітив. Якщо на вимкненому екрані Galaxy S23 Ultra уважно подивитися до лівого або правого краю екрану знизу, то під певним кутом можна побачити нерівність. Здається, ніби хтось неправильно уклав матрицю і трохи пошкодив її. Однак, як тільки вмикаєте смартфон, зображення на ньому ідеальне і все рівно. Що це за оптична ілюзія, яка змушує користувачів дуже сильно нервувати? Ось що пояснює Samsung. Панель дисплея складається з дуже великої кількості компонентів, включаючи поверхневе загартоване скло, яке безпосередньо покриває дисплей. Він має водонепроникну пилозахисну конструкцію, яка може ефективно запобігти проникненню сторонніх предметів або рідин. Вся продукція Samsung пройшла жорсткий внутрішній контроль якості. При сильному освітленні лінії заломлення світла можуть бути помітні під певними кутами. Це нормальне явище, яке не впливає на роботу та термін служби продукту. Будь ласка, не соромтеся його використовувати. Спасибі, Samsung, я не те, щоб соромився, але зараз точно соромитись не буду, почуваюся як ніколи впевнено. Motorola показує свій смартфон-рулон у рамках виставки MWC. Модель з назвою Razer може згортатися і розвертатися вертикалю. Робиться досить довго, а головне не зовсім зрозуміло для чого. Так, ми вже знаємо, що екрани вміють згинатися та розгинатися. Вже зрозуміло, що екран, що згинається навплів, може ще й згортатися в трубочку. Із погляду технології це дуже круто, але це не потрібно смартфонам. Це їх не змінює, це не покращує їх функціональність. Galaxy Fold, будучи найпопулярнішим складним смартфоном, так і не став підкорювачем мільйонної аудиторії. Здешевлення технології може вплинути на популяризацію таких рішень, але завойовування публіки за допомогою демпінгу – це самознищення. Можете у Xiaomi запитати. Вони вже не справляються із наслідками своїх попередніх стратегій. А взагалі за бренд Motorola якось образливо. Ще десь в 2013 році здавалося, що ось щось новеньке. Зараз буде та сама Моторола, яку ми полюбляли. Але стався Китай. Ось такі були новини на сьогодні. Я трішечки прихворав, я вважаю, ви це чуєте, але все добре, я продовжую записувати відео, працювати для вас, щоб вам було що дивитися на YouTube українською мовою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, не вподобайку, ставте класичний англосаксонський лайк. До побачення у наступного відео.